Хай, з вами Ларенті, і сьогодні ми поговоримо, чому не можна заходити на весь депозит. Ви не забувайте ставити лайкосики, це продовжує мої відео. І також в мене є соцмережі Telegram, TikTok і Instagram, посилання в описі. А ми починаємо. І так, чому не можна заходити на весь депозит? Основна помилка новачків у трейдингу – ризикувати всім депозитом в одній угоді. Тобто, ви на щиту маєте $100 і ви заходите на всі $100. І у випадку ви можете заробити, а якщо ви не заробите, ви втратите всі $100. Тому краще такого не робити. Що означає на весь депозит? Це коли трейдер відкрив позицію всіма своїми коштами, як я і казав. Наприклад, депозит $100, а угода також на 100. Це я теж впевнив. Ну, повторюю ще раз, щоб ви запомнили. Головна проблема. Одна невдала угода може повністю знищити депозит. Після втрати всіх коштів продовжувати торгівлю вже неможливо. Якщо ви думаєте, що ви заробите більше, спішу вас розчарувати. Ви більше не заробите і більше можете втратити тільки. Дуже великий ризик ліквідації. На фьючерсах великий обсяг, плюс плечі, високий шанс ліквідності. Навіть маленький рух ринку може закрити позицію. Отак от. Тоді як правильно ризикувати своїм депозитом? Рекомендується ризикувати від 1 до 5% від вашого депозиту на одній угоді. Ну, я б робив $100, я би заходив десь на $5, або 2, або, дивлячись на плечі. Якщо у вас плечі, а якщо ви без плечів, то це дуже два різних питання. Це дозволяє пережити серію убитків. Приклад – ризик менеджменту. Депозит $100, ризик 2%, максимум $2 збитку на угоді. Так, депозит зберігається набагато довше. Ну, якщо ви торгуєте на фьючерсному ринку, то там є стоп-лоси. Я ж кажу, це різні питання. Бо на бінарках немає стоп-лосів і так інше. Ви як зайшли в ту угоду, так і буде. Що дає правильний ризик депозиту? Стабільність у торгівлі, менше емоційного стресу, можливість довше залишатися на ринку. Ну, ви зрозуміли, якщо ви зайдете на 100, наприклад, на весь депозит, як я казав, то ви більше не зможете зробити другу угоду, якщо перша піде в мінус. А якщо перша піде в мінус, і ви тільки в угоду зайшли на 2%, то ви ще зможете відбити ту суму. Тому думайте. Висновок цього відео. Головне завдання трейдера – зберегти свій депозит. Навіть не зберегти, збільшити свій депозит. Для цього існують різні стратегії, технічний аналіз, і боти, ще щось. Кожен своїм користується. Тому думайте головою. А з вами був Ларентій. Підписуйтесь, якщо вам цікава тема трейдингу. І також Telegram в описі. Там більше інформації про мене. Ми зустрінемося в наступному відео.